Через карантин в Україні принесли дати складання пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Пробне ЗНО з української мови та літератури планували на 21 березня, принесли на 4 квітня. Тестування з інших предметів проведуть 11 квітня замість 28 березня. У Центрі оцінювання якості освіти намагаються знайти у цьому позитив. Тритижнева перерва дасть можливість випускникам ретельніше підготуватися до пробних іспитів. І також додають, що карантин не вплине на графік проведення основної сесії. Всі запрошення будуть і дійсними з однієї сторони, з іншої сторони ми вже розмістили і змінили дати на запрошеннях учасників, вони можуть їх по новій роздрукувати, але якщо не роздрукують, то зі старими запрошеннями також можна буде пройти пробне ЗНО. І одразу нагадаю, що все ж таки основним документом для проходження зовнішнього незалежного оцінювання пробного є документ, який посвідчує особу, оригінал, а не його копія, навіть якщо фото є у телефоні.